беру участь у конкурсі канадсько-української організації OWL Open World Learning з нагоди 125-річчя перших українських писань в Канаді. Мене зацікавила постать художника Василя Курилика, який створив буковинську серію картин. Він народився на батьківській фермі неподалік від Едмонтона, провінції Альберта. Його батько переїхав до Канади після Першої світової війни. Дід та бабці по матері були піонерами-поселенцями, які емігрували до Канади в 1896 році. Матець навчався у художників Фредді Гайтена, Карла Шейфера та Еріка Фрейфелда. Полишивши батьківський дім, Василь брався за будь-яку роботу. В 1950 році він вступив до художнього коледжу в Мехіко. В той час він бідував та хворів. Характерним для цього періоду став портрет художника як молодої людини. Невлаштовність та втрата життєвих орієнтирів призвели до депресії. Художник потрапив до психіатричної лікарні. За словами Курилика, терпіння привернуло до нього Бога і психіатра Маргарет Сміт. Її матець безмежно вдячний. Він створив серії картин «Страсті Христові» та «Українська піонерія». Тут відображена історія еміграції українців до Канади. За 15 років попередив нас про атомний вибір. Матець іноді відмовлявся ставити особисті підписи у своїх роботах, адже вважав, що привертає занадто багато уваги для себе. Начебто дивіться, підпис – це хвальба, це я зробив. 1970 року наш Василь Курилик разом з вихідцями Канади та Сполучених Штатів Америки відвідав Україну, землю, де народилися його батьки. Також він побував у містах Києві, Харкові, Каневі. Саме тоді вперше Василь Курилик відвідує Буковинську землю, звідки походять його пращури. Матець був вражений красою Буковинського краю. Тут у родинному селі Борівці не було зроблено ряд зарисовок майбутньої серії картин на буковинську тематику. На жаль, відтоді мав обмаль часу перебування у рідному селі. Від'їжджаючи до далекої Канади, Курилик говорив: «Я повернусь сюди знову». Але, на жаль, слідуючий його приїзд відбувся аж через 6 років. Тоді Василь Курилик уже був занадто хворий, але з радістю провів на Буковині 6 незабутніх тижнів. Є визначним те, що саме тут з'явилась його буковинська серія картин. Пригадує його дружина Джині: «Я забороняла робити таку далеку подорож на Буковину, тоді він вже був занадто хворий. Хоча я сама відчувала, що ця поїздка була надто важливою для його духовного збагачення, його туди тягнуло прямо магнітом. Він мені багато розповідав про чарівну Буковину і вперто завжди твердив: я знову повернусь на Буковину, якщо мене навіть понесуть на ножах. Тому я провела його до аеропорту Оттави, і він полетів на Буковину. Повернувшись в Канаду, він потрапляє в лікарню, але продовжує малювати серію картин на буковинську тематику. За свою творчість Василь Курилик був нагороджений орденом Канади».